І ми говоримо про реабілітацію наших воїнів. Він евакуював двох побратимів прикордонників з-під обстрілів і сам зазнав поранень. Підірвався на міні і не міг самотужки пересуватися. Військового медика Андрія евакуювали прикордонники. Вже потім у шпиталі побратими знову зустрілися. Про їхню зустріч та спогади про війну – Вікторія Балицька. Андрій Родін – бойовий медик прикордонної служби. Цьогоріч у травні на Луганщині Андрій евакуював з поля бою двох поранених воїнів. Їх витрався на позиції і підірвався на лінії. І все, допомогу сам собі, це я казав, наклав турнікети і все, визвав по рації. Доповів по рації, що поранений, де і все. Але дістатися до Андрія можна було лише замінованою дорогою. Неподалік перебували п'ятеро військовослужбовців. Один із них – 22-річний Олександр Вознюк. Така була ситуація, людина ранена, її треба витягувати. І ми взяли і, можна сказати, всліпу так і пішли через міни. Ми пройшли, може, метрів 20 замінованої цієї дороги. Там був такий спуск, може під кутом десь 60 градусів. І там уже Борисовича ми побачили з одіраною ногою. На ношах Андрія несли 2 години. Було важко, але пораненого доправили до точки евакуації. Я кричав, тріщ тобі ногу, бо наболталась там уже така. А Сашко каже, ногу не дам відрізати, поклали її обратно. За місяць під час спроби окупатися на позиціях Сашко із побратимами потрапив під ворожий обстріл. Прикордонник дістав важке поранення, внаслідок якого втратив ногу. Ми з Санькою вибрались. Терпи, малий, не рухайся ти так. Перші 5 хвилин бою прилітає ракета, РПГ, осколочний снаряд, і прилітає осколок мені в ногу. Снаряд прилітає в дерево, дерево падає ще на нас, на позицію. Сашко потрапив у столичний шпиталь, де лікувався і врятований ним Андрій Родін. Вони служили в одній комендатурі швидкого реагування, проте особисто знайомі не були. І Родін на війську до мене приїхав в палату. Я дуже був радий його бачити. Він дуже сильна людина, дуже добра людина. І бачити, що він хоч і на війську, але посміхається, радий мене бачити. Каже, нічого, скоро будеш ходити, а я тоді навіть і встати не міг. Сашко не розстраювався, все буде добре, да, всі ноги там прилепять тобі, поставлять, не будемо ходити, не переживай. Каже, я не розстраюся, все буде добре. За кілька місяців доля знову звела двох побратимів, вже в одному із львівських центрів протезування. Друзі, ми друзі, дуже добрі в нас стосунки, родні для мене реально як друг. Я вже сказав, поставлю ногу, приїду в гості. Дуже вдячний йому, дає старим всім хлопцям. Я йому дзвоню, він мені там дзвонить, щось треба таке, щось питає. Я йому кажу, Сашко, пішли погуляємо, пішли походимо. Таке, да, подружилися. Андрій уже ходить на протезах, а молодшому побратиму лише приміряють. Проте ходити будуть обидва, кажуть лікарі. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».